інших регіонів, там просто там чорний, там темно-синій, а лемківська писанка, вона така світла, позитивна і просто дуже цікава. Зазвичай виходить так, що починається малювати перед самою Пасхою, от, і ти розумієш, що ти хочеш стигнути дуже багато, і те спробувати, і інше, от, але просто вже тоді не вистачає часу, тому ми почали завчасно, щоб діти, вони, по-перше, вони побачили, що це просто, от, і могли потім вдома собі малювати і мати просто запас часу, щоб зробити собі якусь певну колекцію там писанок до Пасхи. То якщо зробити більше отвір, можна насипати зерна, і тоді таку писанку можна нести в церкву і освячити. Тобто порожні ні, але якщо всередині чимось її наповнити, особливо зерном, ну, як символ, там, не знаю, родючості, то таке можна.